Полковник Збройних сил Анатолій Штірліц-Штефан повідомив, що начебто під Бахмутом було завдано вогневої поразки по вищих офіцерах Збройних сил Російської Федерації, які приїхали підняти моральний дух військ. В результаті було ліквідовано заступника командувача 2-го армійського корпусу, командира 4-ї окремої мотострілецької бригади, його начальника штабу, поранено його заступника також. Усього втрати окупантів досягають до 20 осіб, як повідомляє Штефан, і втрати в техніці ще дорозвідуються. Тобто ворог втратив немало і дуже багато. Насправді, чи можете ви якось підтвердити цю інформацію або прокоментувати її? Так, інформація була ще вчора, але така, внутрішня на рівні кажуть таке. То, що Штефан Штірліц це підтверджує, в нього дуже добре з інформацією завжди, тому це... я вважаю, що це вже для мене, тобто так і є вже. Але чекаємо офіційного підтвердження, бо там є дуже цікавий слух, що вони зібралися в одному місці, десь у штабі чи десь ще в розпалазі, і по них нанесла удар наша арта. І ліквідовано ціле командування. Там, 20 – це офіцери, це ключові офіцери. І хто вичислив, де і коли вони будуть, і передав координати? Або наша розвідка, або злили вагнерівці. Є ось така тема, чекаємо від нашої розвідки якоїсь інформації, бо це дуже цікаво. Якби там